Мерседеси, БМВ, Ауді та інші представники віп-світу елітного авто. З гучними сигналами та прапорами водії рушають встановлювати свіжий рекорд України. Дотримуючись правил дорожнього руху, три десятка титанів закордонних автопромів рухаються колоною. За кермом – преміум-авто, бізнесмени з різних регіонів країни. Усіх цих людей у Вінниці об'єднав міжнародний бізнес-клуб «Конснабіз». Бізнес-клубом міжнародного «Конснабіз». Йому 8 років. Ми вдячні йому за знання, які ми там отримуємо, за досвід, який ми приймаємо один в одного. І сьогодні ми будемо святкувати цей автопробіг в честь нашого дня народження клубу нашого. Ми сьогодні спробуємо встановити рекорд для книги рекордів Гіннеса. І нам дуже приємно, ми можемо стати частинкою цього заходу, цієї атракції. Я думаю, що подібного заходу ще не було на теренах України. І тим самим ми хочемо показати, наскільки клуб у нас є масштабний, що тут зібрана вся Україна від заходу до сходу, від півночі до півдня. Це, по-перше, буде гордість за клуб, тому що клуб КНБ – це є велика сила в Україні. Так, і це дасть змогу нам бути першими. Та як ми є. Це такий драйв, насправді, такі емоції. В такий спосіб хочуть привернути увагу до розвитку малого та середнього бізнесу в Україні завдяки єдності, згуртованості та отримання знань, незалежно від віку та виду діяльності. Заради рекорду учасники автопараду долають тисячі кілометрів. Загалом 2500 кілометрів. В цьому місці здійснюються мрії. Це не перший раз, коли я святкую день народження клубу, але це перший раз, коли я у супроводі автопробігу. І, дочекавшись інших учасників, влаштовують загальний мега-автопарад. В одну колону довжиною близько кілометра вишикувались майже 1500 залізних коней. Безкінечним потоком колона заполонила заміський комплекс відпочинку «Батерфляй» в селі Садове. Загальна вартість люксових авто учасників – понад 5,5 мільйонів доларів. І це не випадково, адже заробляти гроші навчились безпосередньо у клубі ділових людей «Консснабіз». Я в клубі вже третій рік. Щоб ви розуміли, займаюся і бізнесом продовж 11 років. Проте найстрімкіший ріст за останні буквально 3 роки. Чому? Тому що саме тут нас навчається нових технік, яких ми до цього часу ніде не чули, ніде не розуміли. І саме основне нас супроводжують. Від початку до кожного застосування будь-якого алгоритму, щоб получився результат. Однодумці на одній бізнес-хвилі. Після входу в клуб нас навчили технікам і технологіям, як правильно вести свій бізнес. Як не самому прямо в бізнесі працювати, а як наймати людей, як делегувати свої повноваження. Я пішов в клуб по причині, що вмів робити все, але не вмів продавати. Вот. І у нас продажі були саме больне місце. І ну, продажі – це кров любого бізнесу, це серце. Вот. І коли я побачив, що іменно тренінги по продажам, я зрозумів, що це ключове, те, чого мені не вистачає. Но когда я зашел в клуб, я понял, что продажи – это как бы одна всего лишь часть, да? А тут есть жизнь, тут манера поведения, грація, отношение к людям, окружающим. Понад 55 тисяч доларів чистого прибутку в середньому на учасника клубу «Консснабіз» за цей рік. Десятки учнів збільшили свої доходи більш ніж на 500 тисяч доларів. 5 підприємців стали мільйонерами. І ось вона – найочікуваніша мить свята. Гімн «Консснабіз» синхронно лунає одночасно зі 138 автівок. Ми клуб поздравить прийдем із різних стран городов, де кожний к встречі готов. Завдяки цим людям скринька рекордів України поповнилась свіженьким рекордом.